Доброго вечора всім здоров. Щось в мене. Чи мені здається, що дуже червоне обличчя стало. Чекаємо, можливо, приєднається до нас маньяк, можливо, ще буде лавер, можливо, ще буде хіма. Будемо трошки грати сьогодні, напевно. До 11-ї, але швидше за все, не до 11-ї. Так, щось я дуже цей. Зараз ми чуть-чуть підкрутимо, бо я щось дуже червоний, як курячок. Ні? Фільтри. Зараз ми його пофіксимо. Все. Оп. Нормас? Нормас. Чи не нормас? Так ліпше? Чи треба ще щось? Та я знаю, що червоне. Я ж знаю, що це от. Що це в мене стерчить волосся ззаді, як в півня хвостик? Треба це чирікнути буде оцього. Курва. Неслухняне волосся кофімена. Ну, та знеболююче подіяло, та й стало. Якось так. Так, а ну, зачесатися я не встиг. Та буде якось так, ніби нормально. Ніби. Ой, але, блін, та гра то просто помийка, якщо чесно. Я не знаю, можливо, там чудесний, шедевральний цей, як він називається. Сюжет. Але керування там гівно. Кажу вам по правді я. Таке керування, що аж грати перехотілося. Оф, не переживай, завтра буде ще гірше. Ну або краще. Ну, є таке. Буває таке. Так, ну що, малята. Так, ти в мене питав там про стрім Аватарс. Там мені, коротше, треба буде переробляти повністю все з нуля, його будувати. І прибирати, переробляти, перекопувати, коротше, бота, який зараз є. Тому що я в цьому боті налаштував дуелі. І не знаю, чи там вийде мені зв'язати з балами каналу, за що ви будете битися. За які бали каналу. От так. Ну, якщо це братись, все переробляти, то мені доведеться йти на іншого бота. І зносити цього, що є, стрім Елементса. І робити з нуля іншого бота. І робити з нуля в стрім цьому. Ну, через бали так, але тоді доведеться багато чого переробляти. Через бали. Тому що концепція як була? Я не знаю, що буде видно. Оп, є ще такий фільтрик. Оп. Оп-оп-оп. Чуть-чуть залишимо. Тут взагалі є прикольні фільтри, я скачав. От такий є, наприклад. Хто тут? Ну ні, то ти? Ти що, блядь? Чадів чи що? А ну, перевірка голосу 1, 2, 2 на стрімі як чути. Не знаю, щось. Тебе не дуже добре було чути. Дуже тихо. Не знаю. Так. Щось я не можу фільтр. О, можу фільтр. От. Такий фільтр скачав. Такий скачав фільтр, не знаю на що. Слухай. А нема в Нуарі? Чорний з червоним там. Знаєш, як оце поєднання кольорів. Нуарівське. Оцей? Але бачиш, типу, через те, що в мене світло засвічує сюди. Лице, в мене лице червоне. Це червоне. Харе бухай, чуєш? Хто бухає, я не бухаю. Є там типу, багато фільтрів якихось.
Ну, мені Ще раз. подобається оцей фільтр. Коли він врубаний, то є такий холодне все. Але ми його скрутимо чуть-чуть на 40% поставимо. Огляд. Оце це дуже такий насичений. Не знаю, хто це юзає. Ну, цей насичений. Ей, коротше, нахуй цей фільтр. І без фільтра заєбісь. Чорно-білий. Не хочу. Добре. А чого мене так тихо чути? Я не знаю, що тебе так тихо чути. Бо тому що коли я говорю, може тебе приглушує, але немало, бо я там не ставив лімітерів. Можливо, так і є. Та неможливо, блін. Ми ж Чекай, там треба. раніше говорили, то все було нормально. Цей прикольний, але щось таке в ньому. Так, чат, а ну що там маньяка чути? Я можу підкрутити. Купить маньяка. Тихо пише, шибеник. Мені Ой, дуже не це подобається ця нова це фішка Дискорду, де ти за- кожне джерело окремо додаєш. Там. Але тут можеш собі відналаштувати, але тут так важко деколи баланс знайти. Бо хтось то тихіше пиздить. А хтось оре як різаний. Ну, Не буду тикати пальцем. зараз тебе підкручу в Дискорді. Та ні, мені тебе в Дискорді добре чути, а ну щось скажи. Алло. Так. Я щось буду зараз говорити. Геспекін. Хелькост шибеник. Геспекін. Дискорд. Пробач. Ну я добре, неправильно в прочитав мене він тільки. чомусь скрутився на 67. Давай на 100. Їбем. А ну зараз говори, що там. Якщо я буду на 100, будемо зараз що? Ну, я думаю, нормально. Ні, не нормально. І, типу, 200 поставив. 200 ні, 200 каверкається. Що каферкається, ти розумієш, що з цими їбучими новими, блядь, налаштуваннями? Ну, Оце їхня тестова хуйня, що розділити став звуки тоді на все, блядь. Не 140, 150. хуйорок, блядь. 150 став, і тоді буде нормально. По 150 і піде. Ти розумієш, що в мене стоїть гра 300%, блядь, буст? Бо тому що я не знаю, як це пофіксити. Без... Гра А зараз 300% 200 наче ти- ок десь на моєму рівні. А не можеш в Windows в мікшері скрутити гру Блядь, на- і що я маю оглухнути, блядь? Що скрутити я можу? Що от? Скажи мені. От. Що в скрутити? мікшері Ну, що в Віндовсовську мікчері? гру Ну, скрутить? наш. Ти кажеш, що вона в тебе на 300%, то ти можеш її скрутити, зробити на 50% тихіше, і буде 150, 300 на 2. Блядь, вчора нили, нахуй, нічого не чути, блядь. Нічого не чути гру, блядь. Алло, нахуй, що я маю ще скрутити? Ти що, чадів чи що там? Маньяка скрути. Маньяка скрути. Хуйню говорять, можна скрутити. Що гучно? Що гучно було? Гучно кофік кричить, правда? Я кричав гучно, я ж казав, блядь. Коротше, Наскільки хто було дивиться з гучно? компа, Зробіть мені цей кліп, я хочу почути, бо мені треба там лімітери ставити. У мене зараз він повністю на компі звук 44%. Я не можу гучніше. Як я буду, блядь, от скажи мені, як я буду грати. От я в'їбу зараз все на 100, так? та не треба. І що? І воно в OBS нічого не міняється, тому що OBS бере звук з джерела, а не бере з компа звук. Тому що колись раніше було одне джерело звуку, яке ти додавав загальне. І все, і ти нічого не налаштовував. А зараз ти даєш посилання на програму, на ресурс, з якого воно тягне звук. І крути не крути звук на компі, нічого не зміниться.
Нормально. Нормально зараз зі звуком все. Все, забій ці налаштування. А ті ж де я дивлюсь тут. Я хочу подивитися, якщо я буду крутити цей повзунок, що буде. Мене чути нормально, от і все. Більше нічого не треба. Так, а в нас фазмофобія, походу, по звуку і тихенька, якби. От, наприклад, зараз треба просто підсилювати кожне джерело звуку, бо воно якось не знаю, чому береться по-дурному. Аж ти так вирішав, аж динамік в планшеті хрипів. Угу. Треба буде якось то пофіксити. На мікрофоні мав би бути фільтр, стояв в мене. Називається він Спандер. Пінер. Але якщо я буду. Пандер це. От просто якщо я тако скручу, то ж ви мене будете гірше чути, виходить. Але якщо буду кричати, то не буде перегрузів. Бач, нема. Не мало би бути перегрузів, бо не заходить в червону цю зону. Тобто треба налаштовувати загальний звук по звуку мікрофона, щоб він не заходив в червону зону. Тому. Алло! Алло! Не заходив в червону. Та все одно буде. Хельк, бережи динаміки на цьому. Ні, так треба зробити, бо так правильно було зробити. Я ж не знав, що коли коли верещу, то я не бачу еквалайзера в цьому, як він називається, в ОБС, і того, звідки я маю знати, що воно йде в ліміт, за ліміт пересувається. Мене ж зараз нормально чути? Нормально чути. Нормально. Та норм пофіг на маньяка. Понятно, Ігор Ігорович, блядь. Сказали, що на вас пофіг. Пуфік. Ні. Нічого не Нічого скручуй, нового. лиши як є. Ні, не буде я лишати як є, бо я хочу, щоб було заєбісь. А ну маньяк щось пиздани. І мовчить, блядь, та ти можеш щось сказати, я хочу. Я не можу нічого говорити, коли мене заставляють. От дивись, щось от, коли сказати. ти Ну, типу, вересканув я не можу, от ти залетів в мене в червоні ці. В і ліміти. що? Ну. Значить ти можеш говорити, просто тихенько говориш. Ти в нас тихун. Це Тихун. не знаю, коротше. Так, значить, мені треба чуть-чуть тебе скрутити. Або ти не Кажу, на будеш. 100% постав і все. Ні, Нафіг, щоб мене дуже чули. тихо буде. Все. Блять, тебе нафіг чути буде. Бо так треба, має бути все ідеально. До чого рухатися? Ми маємо прогресувати. Правильно? Правильно. Щоб прогресувати. Треба Зараз я щось в носі. лутати. Я в носі. Де лут? Чат, де лут? Я в носі колупаюсь, нічого. В носі лут, в носі лут. Ти можеш гучно поговорити у такий, щоб чуть-чуть, щоб я подивився ліміти і поставив чуть менше. Та ти задовбав, та скільки можна О, гучно всьо, говорити? Все, поняв. 100 десь 20 треба поставити. О, Все, і маньяка буде тихіше чути. Тепер мені треба рутоні, щоб хтось виїбав. лавер, лавер, лавер. Лавер, лавер, лаверюк. Він Подолав він схожий 1000 на... сук. Так, все, в носі подовбався, можна Подовбався. Подлужбався. Видовбав. Пс-пс-пс. Хто це, блядь, активував? І то, і то. Ага. Угу. Павуку, блін, посрать треба дати. А чого ти не. Верни йому сокиру назад. А хто сокиру забрав? Не знаю, ти забрав вчора в нього сокиру, коли я сказав бан. Ні, я нікого не забирав, ніяку Ну от він сокиру, понижений нічого. до меча, дивись, бачиш, в нього меч зараз. Хто? Ну от павука меч, кажу. А в нього і був меч, я в нього нього не був- забирав В нічого. нього була сокира. Так, Я не забирав. так, як там його промоутнути до сокири? Блять, Я навіть і не хотів забирати. Тут типу, тільки я навіть бан є. цей- Да, ти не знаю. Так, а як тут це попередити? Ралі-валі. Угу. Permit user. О, тут же тепер вони такі штуки додали. Ей, потім поправлю. Я щось не... Ні, я Так, точно пофіг не мені забирав норм із сокиру в нього. мечем. Ну, блін, добре.
Так, Рутоні, напевно, що було нормально, так? Не треба гучніше нічого робити. Так. Так. Єдине, що це треба буде потім потестити зараз. Ну, бо все рівно чекаємо на когось. Блядь, just screaming. Так, більше. Мені просто подобається, і я себе дуже добре. Я себе дуже добре почуваю, коли все добре налаштовано, що я не переживаю, що там щось погано, сям щось погано. Але, на жаль, якось зараз чомусь розробники ігор роблять так свої ігри, що то одна гра гучна, інша якась тиха. Так, а де тут? Ти педантичний. Я драчун. Донати. Дручун. Хіба дра через А? Ні, дро-чун. Ні. А. Дро. А. Дро. Дра. Так, а що тут у нас? Драчун. Драчун. Ну ти драчун. Чун-чун-чун. Пікінджун драчун. Так, понял. Ні. А що Маньюк. ти? Маньюк. Добре, маньюк драчун. Хай буде тестове, хочу послухати. Слухаємо уважно. Ні, це загучно, та ви що, блін. Оце ви мене, блядь, розвели, щоб я так О. гучно зробив? Оце прикольний. Та? Мені сподобався. Наскільки десь треба знизити? В 2 рази, ні? Ну давай поставимо 200, якщо відсотків. Нехай буде, нехай так прям вривається цей звук. Гарно А там заходить. не один звук, там Ні. декілька. На, от дивись зараз. А рандомно в тебе? Бачиш? Такий ще є звук. Там, типу, є 3 варіанти. Ну, скажу. Тихо. Ну воно заходить за ліміти, ти розумієш, про що я. Мені треба просто налаштувати, щоб воно. Чуть-чуть гучніше. 55 поставимо. Локер, привіт! Так, а ну ще раз тест. Це колись в Блокер, мене. вітаю. Обожнюю, блін. Цю гівку і це сповіщення, це в мене відколи я почав стрімити. Ну, оцей прикольний, ні? З павуком. Оцей дуже. Оцей прям так. Баси такі прям гарні, Мгм. чистенькі. Цей. Ти знаєш, важко деколи знайти звук, просто важко. Сидиш. Ну, в мене ще є там в планах дуже багато чого, що я маю ще реалізувати. Але то буде зроблено. То що, ото що я так сказав. А ти вже Треба натхнення, музу і. Яку А ти натхнення? кинь кімнату. Та я ж Кімната, кинув кімната. в цій кімнаті А, в кімнати цій номер. кімнаті. Кинув в кімнаті цій кімнаті номер цієї кімнати. 666. 666. Так, а що у нас тут помінялося? Яку вони там карту, кажеш, переробили? Tangle Drive, саму першу. Тут якісь Nails Dinner з'явились. Ну я не хочу великі карти грати. О! Ні, ну, на самі великі не підемо. А хто в нас там папі, хто буде за все платити? Маньяк. Я вже забув, як тут все то от Я нажимати. теж забув. Чуєш, що Куда ти що блядь? в носі, блін, стрижеш оце волосся, ну які в тебе Ти чисті бачиш ніздрі? який? Так. Чи тобі якась О. малиха вилизала ніздрі, блядь? Дивіться, які в нього чисті ніздрі. Маньяк. Ой, боже мій.
Так, зараз. Це ж- Англвуд переробили і переробили, зараз скажу тобі, Грефтон в Хермхаус. І ще з'явилася нова карта Нелс Дінер. Прям. Я буду пісяти сьогодні вночі під себе трухани. Що ти мєриш? Ой. А я не зробив собі чаю. Ти зроби. Не хочу ще поки що. Потім. Хочу тепленького, а не, блін. Я забуду і буде холодний. Чадів, паук, чадів. Ми вчаділи. Хелькост в чадів. Гівно їли. І ще в чадів шибеник. Ще би не копшев чадів. Тут же ж цей. Кожен раз, коли Перманентно якийсь не... вчаділий. Кожен раз, коли у них щось. Так, перевірка мікрофона не хочу. Я ж пам'ятаю, що тут десь оцей приціл вічно, блін, мінявся. А де воно? Ти що, долбайоб? Піздець, яке ти йобнуте, блядь! Чат, закидайте його гівном, я не знаю. Є якісь какашки, кидайте в маніака какашками. Ю кліп зроблю. Блін, я не пам'ятаю, ну. Точно десь, кожен раз, коли вони щось міняли, мінявся оцей. А, ось він, цей приціл. От, непрозорість курсора вічно скидається, розмір курсора за мовчанням. Блядь. А ти Ти ж можеш таку робити. інтонацію сказав, Ти класно. можеш робити так кліп, щоб було зверху, типу, от в такому форматі, не в широкому, а в такому форматі. Вибрати нормально, типу, куди воно дивиться, і вверху, щоб була, блін, моя піздюлька з камерою. Ні, Ну, блядь. не можна. Там робиться на ціле. А хтось так робить. Бо я чиїсь кліпи публікував, то заїбісь. Так, курсор за замовчанням, курсор виділення. Непрозорість курсора виділення. Поїхали. Курсор. Колір курсора. Застосувати. Налаштування. Альтернативні порти. Що ти, блядь, хіхікаєш там? Я, блядь, кліп передивляюся. Та бо я собі сижу, а ти, блядь, там балуєшся якоюсь хуйньою, не знаю. Що то на те знайшло? Ах. Сорі. Так, а що я буду. Оця помаранчева точечка, блядь, чи то. І жди, бо Ти не то будеш не буде. бачити. То не буде видно. Та, блін, застосувати. О! Аняк! От тепер точно буде видно. Ні, ну це засильно. Засильно. Так, Що, йдемо на треба якусь. управління, оце подивитися тут. Ага. А що там в керуванні? Налаштування. Боже, так то ж треба ще буде із Іди цим. сюди, наверх. Що там? Наверх. Диви, як вони тут поскладені. Давай, витягай перший. А як витягнути? Я не пам'ятаю. Та, мишкою, блядь, як? Ну, а мишкою якою кнопкою? Зажимаєш ліву клавішу і тяг. Що? Нічого не стоп. тянеться вже, блядь. Все. F. А, Е? Е. Давай, блядь. Ну ти будеш щось витягувати, чи ти вже. Я закінчив цю гру. Ну, у мене тут поки що 3 сімірки. Так, а що це у нас тут? Дивись, якісь жінки. Пішли на карту. Яку там переробили? Якусь маленьку ту? Ти йдеш чи ні? Карту? Так. Ти налаштування якісь Ти хотів пам'ятаєш? Ти Так. пам'ятаєш, що я робив? Ні. Що ти робив? А, блядь, Вікінжан, не цей во, не пройобуй час.
Що ми взагалі мали зробити? Ти мав знаю. налаштування подати. Ти розібрався, як закупляти назад товари і що ми там Ні. маємо купляти? Ну, заєбісь. А як? Нас там викликають. Де купляй то, що нам все треба, блін, заїбав ти. А, дзвонять? Вже дзвонять? Та розберися, давай як подивимося. закупитися. Та вов нас все Вантажівка. закуплено. Отак от. Так, галочка стоїть. Що ми тут? Проектор DOTS, проектор EMP, так, то третє, то третє, то третє, то третє, то третє, то третє, то третє. Я розібрався, що я ніхіра не поняв. Ну, типу, окей. Можна запускати. У мене 42 тисячі фінансів на сьогодні Так, є. яку переробляли Ну, вони? що, переробили саму першу Tanglewood Drive. Окей, пішли. І Grafton Farmhouse. Ну ми там були на тому Графтон Фарм. Не були ми ще на ньому. Були! Ні, це вони переробили. Що? Блісайд Farmhouse, нижній зліва. А, ну то давай, Ми там блядь, були. голосуй. Голосуй, А не справа голосуй, там все не одно получиш. Буй. Ні, не буй. Не розказуй мені, що живемо в лайні. Так, себе я трохи Не розказую підкручу. тобі, що живемо. Ей, поняв. Tanglewood При- Drive. Складність професіонал. Професіонально. Залітає в хату кофіман. Помирає від Бля, я не диявола забуду за лаверу першу ніколи. хвилину. Я ніколи лаверу не забуду, як ми грали в цьому Сталкер. Де Сталкер? І він. Кофіманус, грязний анус, блядь. Ні, я щось там кофіманус, кофіманус, грязний анус. Як ляпнув, ну. Та, я йому це пожиттєво. Ти думаєш, що я йому там свинку додав? Це моя мстя. Я йому мстюсь. Ні, трохи залітає в червоні піки, тому я мушу себе скрутити. Бо якщо я себе не скручу, то будете ловити неприємні звуки. А вам треба ці неприємні звуки чи не треба? Я взагалі Якщо ти не хочеш можу. ловити неприємні звуки, взагалі тобі треба можу зам'ютить робити. маніяка. АСМР. Але в мене шумодав стоїть, хуй ви звуки почуєте, блядь. Можу пердіти, навіть не будете чути. Жесть. Ой. Що ж там накліпали, блядь? Ну ти натиснеш, блядь, готов! А, то я не натисну. Але ти йоб твою за ногу. Нажми кнопку. Ну, блядь, нажав, во, диви, тицнув, блін. Та я теж тицну вже давно сижу, готовий, чекаю. Кнопку нажми. Нам лавера не хватає, лавер там носив якісь штуки корисні. А він не буде грати чи що? А він сказав, що він не казав, що він буде грати. Я і все, я й не Я наполягав. питався в нього, чи в нього є фазма. Кажу, ти будеш грав? Буду. Твою за ногу. Блядь. Ти ж де, нікуди не виходь, не виходь. Я щось тут підкрутив і в мене зараз мені не подобається. Гра. А що я підкрутив? Ага, я фов підкрутив. Думаю, що так якось все стало як гімно. Застосувати. Опа, а я з чим ходив? О, банани з колір поміняв. Чи? Я не знаю, в мене була камера, я завжди камеру брав. Ну, доци нам не треба зразу. До... Не дивись навіть на них, блядь. А, ультрафіолет. О, так ти Камера. пам'ятаєш, вони ж додали тепер диктофони, всяку хурму. Хто Ти- це буде все робити? Я не знаю. Коротше, Ти будеш робити то. Па-пара-па-па. Так, нам фотик на початку треба чи ні? Ні. Нам Я треба. думаю, що нам... Нам треба. Дивись, ти бери оце вот. Камеру. Ультрафіолет нам треба. Я беру хреста. Беру градусник. Градусники їм піху. Але я беру простий градусник. А я тоді візьму... Пасник? Чекай, чи Ну, ні? що А як ми написати? вертали назад, не пам'ятаєш? Як вернути взад? А, F. Радіо, книга потім. Блять, забув вже як грати.
Коротше, Фотік потім. Я грав. Чекай, ну не спіши, блядь, дай згадати, що взяти. А який Градусник ми маєш беремо ЄМП? EMP. ЄМПіха Верх. градусник А. є. Дай же. А, чекай, треба ж взяти ці ліхтарики, що ти? Не треба. О, ліхтарик я взяв. Я ні. Включив ліхтарик мінус 20 FPS зразу. Що мені взяти ще? А, ти блокнот ще потарабанив. Ну ти, блядь, магьош. Та я зразу натік. А ультрафіолет який ти взяв, скажи, будь ласка. Та такі, як треба. Ну, оцей береться, маленький. А, понял. Сіль треба, тебе ліпше взяв, а не книжку, а мені книжку віддай. То треба будеш зразу солью сипати, щоб дивитись. Опа! Ой, так ти шо? Так ти шо? А як? А, відкрили двері. А чо? А, включив. О, Що за звуки? пісики? О, я знайшов зеркало, Вікінджан. Хто дивиться, граємо на чувачі. Не Давай? треба ще поки. Та найдем швидше кімнату, ну що? І що? І хтось швидше помре. Я чув, так якби десь хтось щось кидався. А як говорить в гру? Anybody? Anybody home? Ні, не говорю в гру. О, кухню переробили. Ну, тут дивись, дивись, бабця тут жила, мала пісика. Менідіан, о, ти що? Тут щось кинула. Де? Сюди, в гараж. Де? Швидко. Імпіху включи. Та включено, нічого нема. Сюди. Є 5 EMP. EMP 5! От вона кинула цю штуку. Дрельку. Все, пішли включати світло, ми знаємо, де вона. EMP 5, перший доказ також є. Так, електрику дав. Врубай електрику. Вау! Подивишся потім, що там внизу. Так, як. МПіха нам вже не треба, в принципі, ні? Що я? Я сіль Так, температура вже падає, кидаю на машину. Походила. Опа, походила. Бери в руки, дивись, чи слідів нема. Фіолета нема. Окей. А як класти книжку? Понял, F. Так, книжку поставив біля дрельки. Я пішов за чим? За радіо. Ну, щось їй не дуже сподобалося, що ми там сіль розсипали. Це просто активний привид і все. Відеокамера. Там вже написало Сюди. в цьому. Чуєш? Я коли виходив, чув, що написало в блокнот. Бачу, він відкритий. Так, ти там, коротше, забирай дорогі інструменти, продамо потім. Так, нам треба туди хрест взяти, поставити, фотік взяти. І. Радіо взяв. Я не буду говорити. Доц взяв. Фонарик взяв. Чекай, може фонарик. Візьму 2 хреста. Візьму на голову А фонарик може й і не візьму з собою написала, бо носик. тут, коли проходиш двері, то чомусь якийсь дивний звук. А ні, написала. Як чоловік звати? Я не дивився на неї. Нам треба ще звуки оці ловити, а не тільки отут ходить. Так, це я сфоткав. Відійди, я сфоткаю сліди. Доц. Пишуть. Так. Треба знайти кістку ще. А, я ще один хрест не поставив. Як Що? там блокнот відкривається? Джейка. Приводи відомості. Пітер Страфен. Пітер Страфен. Зараз Я пішов поговорю з тобою. взяти- Пітер Страфен. Ось.
Диктофон піду візьму. Ти дружелюбний, де ти? Скільки тобі років? Він українською не розуміє. Тож... Не говори нічого. Радіо поки вчить. А доці ти поставив? Поставив. Але здається, що кімната Я, не та. я забув, як записувати ці штуки. Температура занадто висока. Змінив кімнату, може. Є тут більше А ну, росте. дай мені цей. Тут ще більше. Та ні, таки тут найнижча температура. А як відкрити книжку? Чуєш? Тап? Як? Добре, Джей. Джей. не відкриває. MP5 і примарні записи у нас є. Мюлінг тінь дух. Бля, це тінь буде. А ні, тінь не буває такою активною на початку. Ти ж... А ну, ще раз поговорити. Ти будеш говорив чи ні? Яка кнопка говорити? А я мене ж ставила на цим. Я на мишку нажимаю, включаю і там текстом вибираю, щоб не говорити. Я текст програмаю. Ти тут, скільки тобі років? Ти вмер? Алло, Тобі є хто питання? дома? Покажись, що. А, яку кнопку нажимати? Пуш-туток, яка кнопка, блядь? Та ліва клавіша. Включить, виключить. Що включить, виключить? Радіо. Лівою клавішою. Яке радіо? Мишки. Ну от що, я що зараз ти робиш? говорю в грудь, що? А, В говорить. Ну, я за що питаю? Anybody home? Show me yourself, motherfucker. Show me yourself. Kill маньяко, please. Чи ніхуя? Світло виробить. Слухай, але дивись, вона почала писати, коли я виходив. Ну от я кажу, що якась тінь. А що нам на тінь треба? Нам на тінь Ага. треба. Доказ. А що, привід? Мінусово треба. Мінусової нема, але вона може і довго не давати мінусову. Так? Ну так. Та ти що, тут. Тут ваш П, блін, що це таке? Чогось не Всюди? хватає, скажи мені, чого не хватає. Все перевіряв тут. Бо ти про косточки, про всяку фігню? Я. Я про кімнату. Активності 0. 0. Хоч активність? Вона не там. Вона не А де? там. Вона в підвалі навпроти. А там івент тобі запустила, чи що? Я зеркало заюзав. Валі. Виходь, коротше, на цей фургон лізь. Бо зараз атака може початися в тебе. Ти один в хаті. Та таблетосами закинутися, ти розставляти це все. Опана. Взяти фотик одразу з собою. Фотик в мене є. Нафіг. Добре. Зараз чекай, я відновлюсь. Ну куди летиш? Піжди. Все нормально. Схавай ще одну таблету. Зараз відновиться. Візьму з Вже все, собою. вже відновилось Макса. Ще, Це ще 59 і все, що вони відновляють? Ну, до 60-50. Ну це ж таблетки, не укол. Що у нас укол? Вже. Я левел скидав. Ха-ха-ха. Я теж 2 рази вже. Так, пішли.
Треба Христа перенести туди. Це буде, блін, зараз. Я побачив просто залізну дорогу, а вона там в підвалі. Так, Беру камеру туди. Але диви, написала тут. Ну, написала тут, але я ну добре, я дивлюсь тут. Ну тут нема того, що я бачу в зеркалі. Візьму радіо. Камеру ставлю. От дивись, йдемо по температурі навіть подивимось. От, я бачу оцю штуку. Ну і температура тут падає трохи. О, Вон є. Пара з рота пішла. а де хрест? Блять, куди ти поставив? Ну і Я тут не не бачу. зрозуміло, як хреста ще ставити. Так, одного поставив. Так. А де світло включається тут в підвалі? А я не знаю, вони вмикач ж є. переробили. Наверху нам. Я заніс камеру і заніс радіо, беру доц, беру. А толку з доців? Якщо це. А у нас. Чекай, у нас взагалі доц може на когось. Ну, це може бути мімік. Йому треба перевіряти. Чи ні? Як там міміка? Він не говорить, на що має говорити. Все, у нас мінусова поїхала. Серйозно? Угу. Це у нас був примарні записи, мінусова і пішка. Тінь. Кінь. Бувай не даха. Ну ти, блядь, конечно, ти. Так, що ми? 2 шуруповерта по 1500 А продамо. які в нас допки? У нас допки, запалити Ти- пахощі, середній глузд відігнати за допомогою пахощів. Можемо пахощі пофоткав. зробити. А нахіра ти хрест сфоткав не згоріло? Я не хрест, я сіль сфоткав. Ніфіга не сфоткав. Тобто, не що рахували? сіль зараз Рахували? доказами не рахується? Ні, рахується, але ти її не сфоткав, 0 дало чомусь. І... Камерою не попав. Не там. Сфокусований. Так. Що у нас там по глузду? Пішли. За тінь, мінус відомості. Глузд команди запалити пахощі біля привода. Бери пахощів. А, будемо. Глузд спустимо Пахощі зараз. Пішли. А що це? Що це? Треба штуку поставити. Окей, де? Де? Алло. Алло. Блядь. А ну дивись, що виконається зараз пахощ. Опа, потяги їздити почали. Так, є. О, я і Пахощі. кістку знайшов. Пахощі заховав. Кістку зарахувало. Візьми сільку одну. Цього. А нашу сільку. Ну, тут, може, сфоткаю Хату сліди. зайшов. Опа, Окей. тихо. Треба лавера. Взяв сільку. Не, сука, не встиг записати запис. Show me yourself. Бля, мене мурахи щось пішли. Ці звуки, блін. Покажи своє їбало. Вон походила по солі. Фотка сільку. І що воно, як докази нам дало щось? Нуль. Ні. Нічого не коштує це. А як видалити? А, вже 3 видали. Понятно. Вирубай світло. О, EMP-ха спрацювала зразу. Блядь, EMP теж буде як доказ сфотканий. Я пішов по EMP.
Що викинуть? Не. Візьми диктофон. Можеш взяти на машині? Привіт, Хім. Якщо щось ми Отлично. в мене в Дискорді. Ну, я хочу голос її записати, доказ. Давай сюди диктофон. Давай диктофон. Я записав чи ні? А ну. Дивись. А як записувати взагалі? Є. Я записав. Включи його, прослухай. Show me yourself. Блять, маняк, що ти балуєшся? Добре, добре. Я знаю, все добре, не переживай. Скільки в нас там глузду? Ще нема 25. А де? Лусний. Головна. Лусті, медіа. А, тут немає цього. Бу-бу. Я згортаю придумав. Бач, навіть не чути було, дивись. Радіо. Прям. Я знаю. А де в нас Я медіа? знаю. Як гортати, типу, цей? Я не знаю. А, во Медіа. є, я 2 записав. А де вона є? Докази? Ну, Типу там, речі, де гортаєш відомості. ці. Там, Є де пауза. медіа, і гортаєш в бік відео, і потім йдуть звуки. Ще один звук можна записати. О, Ну але так дивно, що вона бля, зразу. включи оцей звук, який ти тільки що записав. А як? Ну, там на плей нажми. Жорстко, ні? Що там у нас по глузду відомості ще ні. А як виглядає? Show me yourself. Can you show me yourself? Вона могла Show втекти me звідси. yourself. Show me. Слухай, ми можемо ще піти відео записати з машини. Коли ми підемо, вона буде ходити. Ходи, запишемо відео. Так, глуз, все, пішли. Я забув. Ну так вона активність каже. У нас лево. Бляха, чи так холодно, га? Бо не У тепло. нас капець у нас похолодало щось сьогодні. Щось нормально. Гадрина. Та поїхали, коротше. Чи що? Ти вибрав тінь? Так. Добре. Зараз заробимо грошей. Оба-на!
Гроші, скільки? Не знаю. О, за медіа 40 баксів дали. Новий рівень розблоковано. Скупий. Що за херня? Що це мені дало прийняти? Алло. Який новий рівень? Може щось вони Я не додавали? знаю. Якусь херню дало. Скупий називається. Добре, далі. Отут і Ага, підсумок гри, детальна статистика. Скупий. Скупердяй. Добре, я на перекурков швиденько. Добре. Хвилинка часу. Розбуду. А вони ще не додавали тут одяг? Хто знає, де подивитися. А, незабаром. Незабаром. Мені ще тільки пару оцих привидів, ну, пару досягнень, точніше, треба зробити. І все буде чікі-пукі. Начебто десь дивиться. Ось прогрес. Вітанечко. Привіт. Зараз ми тебе чуть-чуть підлаштуємо. Поговори щось, будь ласка. Добре буду говорити. Як у вас справи? Чи все у вас добре? У нас все нормально. Це є чудово. Ще не померли поки що. Але я думаю, що це ненадовго. Весь там в цьому голосовому каналі тицне, там є діалоги і там є код. А що, я тобі можу і так продиктувати, а як його подивитись. Кайно, я ще заходжу. Я вже знайшла код, я скопіюю. Добре. А я ж пішов курити. Добре. Він у нас куряга ще той. Тебе там який рівень, бо ми тут шукаємо багатого папіка, який буде нам купляти топові речі. Угу. Ну, на жаль, я не папік і не мамік. Ну, буде Так. маньяк тоді папік, бачиш. Бо я скидав рівень, то цей. У мене всього 45 рівень. А ти на якій складності граєш в цю гру? Слухай, я вже давним-давно не грала. Раніше це, звичайно, було на цьому. Господи, на самому жаху. Але зараз я вже навіть боюся грати. Ну, поки що ми професіонали. Я на жаху грав, коли робив досягнення тут одне. Там за столом, коли дивишся. Мені треба, щоб мене вбив цей. Щоб мене вбив. Боже, як він називається? Демон. От. У випробування апокаліпсису я робив. О, то я награвся. Така фігня, що. Так. Так, зараз я трішки налаштування тут поклацаю. Угу.
Та завжди злітають у них чомусь налаштування після обнов. Я так дивлюсь, що в них тут ще плануються якісь нові штуки додати, бо бачу, стелажі з'явились ще. Все, я офіційно буду завтра проходити першу мафію. У О. мене сьогодні шушуть згоріло від керування. Може на геймпаді воно би було простіше. Ну, блін, на Це клавіатурі. звичайно. На клавіатурі я ту мишку шурхаю, там показано вверх, вниз шурхаю, воно нічого не дає. Я взагалі трошечки в шоці, як так, ну, типу, вони зробили для ПК гру. Ну, як зробили? Портували. Скажімо, Вони перенесли, да, Вони не портували. хотіли просто керування, наймати людей, щоб зробили адекватне керування, от і все. Як-небудь зробили. І так куплять. І понятно тепер, чого занизили тій грі оцінку. То занизили ПКшники все. А ти без стріма, так? Чесно, хочу запустити. Добре. Тільки мені треба згадати, як там ото в цьому позначити. Зараз. Піду Це не подивлюсь. до мене. Я таке не знаю. Та я знаю, але я забув. Тобто я не знаю. Ні, я знаю. Зараз. Редагувати. Тут нам треба. Що в мене капслок? Собачка, походу так. Хто пам'ятає чат? Що куди? Як. Що пам'ятаємо? Нічого не пам'ятаємо. Зараз. Хіма, привіт. Привіт, привіт. Зараз ми тут. Так, одразу мікрофон треба. Ой-ой-ой, що це таке? Щось вже приходить. Так, там ми зараз. Ков, Що що я? там дошки нюхаєш? Все є, позначив. Боже, а нагадайте мені, як отой фільм називається, там, де 4, здається, людинки за цими за духами гоняться і в пилосос задувають. Мисливці на привіді? О, Дякую. Ну, пилосос, це, звісно. Я Ні, взагалі воно там якось спочатку по-іншому нічого не називалося. зрозумів. Це- 4 це людинки за приводами гоняться і пилосос задивають. Там ще велика зефірка була така. Мені більше той Як бос. зелений слизень запам'ятався. Вибачте, просто ти дуже молода, я цей фільм не дивилась. О, треба подивитися. Класика. Краще, ніж теперішні адаптації. Хоча. Не знаю, не А ти дивився Що дивився? адаптацію? Ну, як адаптацію? Дивився новий там, фільм? де в жіночими цими ролями зроблено. Так. І дивився наступну там, де з дітьми. Ну, не знаю. На, ти. Так, код запрошення тут є в чатіку. Угу. Е, Кінджан, Ой, блядь, знайшла. поки ти курив, то не звезди. Все зроблено, Вже все вже. Що так, ти все ото, блін, зроблено. Кофа тут дурка чіпляється, він вже тут почав дошки розкидати. дошки. Зараз вогонь розпалювати буду. Виживання, всі діла. Тюте. Чат, я там скріншотик зробив. Кофіка. Сфоткав. Ти мене не любиш, бо я цей? Не такий, як ти, так? І закинув в той чат, можете подивитися. То є чат.
То є 2. Чат. Боже, як мені тяжко щось налаштовувати. Що тобі треба налаштувати? Кажи, я тобі підкажу швиденько. У мене на стрімі вас не чути. В нас. Ага. Ти робиш окреме джерело виведення, тобі треба зробити окреме джерело виведення. Можеш мені дати Так, а як це трансляцію? зробити? Давай трансляцію в Discord, я тобі швидко підкажу. А там ков 5 копійок своїх запхає, і все. Тихо сиди. Нічого не буде працювати. Дивись, тобі треба в OBS. Береш, Ага. там, де в тебе всі твої оці джерела, не в сценах, а в джерелах. Клікаєш праву клаву миші, додаєш джерело, і тут є захоплення звуку застосунку бета. Обираєш його. Так? Називаєш його Discord. Натискаєш гаразд. Потім в тебе відкривається вікно, таке, і там буде писати вікно. В цьому вікні знаходиш, в тебе буде в списку Discord, Exe, потім назва Ага. кімнати, в якій ми сидимо. І потім ставиш збіг заголовку, інакше знайти вікно такого ж типу. Натискаєш гаразд. О, Боже, працює, та ти що? Дякую. Боже, я й не знала, що так можна. Та, Все вийшло, дуже дякую. і потім вже собі повзунком налаштовуєш, як хочеш. У нас було чудово. Угу. І все. Дуже дякую. Всім дякую за фоллоу. Боже, так приємно. А в тебе який мікрофон для стріма? Still serious. Ой, Боже, HyperX. Quadcast чи маленький? Да. Як Хоч, подкаст. хоч можу тобі потім скинути налаштування деякі. А я налаштовувала через Sonar. У мене просто на Discord він не працює, але його не використовую. Ну там просто Discord можна так. дуже гарним голос зробити. Фільтри, всі діли. Всім дякую за фоллоу. Жени їх поки не пізно. Продай їх. Чого я їх маю продавати? Відбувається ніяк. Що відбувається? Ти втратив скіл? Я стіну мурую. Та вона впала, я третю штуку ставив, трошки не розрахував. Так, все це чудово. Залишилось зрозуміти, як ото все кудись прийти до вас. Блу-блу-блу. Там на стартовому меню підходиш до дошки, де Ага. обираєш мережі. складність, і там типу вибираєш. Гра в мережі. Кіджан, ну від'єднайся і приєднайся. Або я Гра в мережі, і там буде типу клавіатура така з кодіком. І ти просто вставити нажимаєш, якщо ти скопіювала з Discord рушення кодове, то все. Я на стрімі зараз подивлюсь на неї. А. Я, здається, все вже знайшла. Що, обираєш. Мамочки. Так, це не того. Продовжуйте. А чого так гарно Та видно? падлюка, ти. Бо я перепрошую, я кофіку сказав. Дякую. Гарно видно. Тебе що- гарний голос і без фільтрів. Боже, як приємно. А буде ще гарніший. Ні, просто там пропадуть перегрузи, а то. То таке, якщо захочеш, то можу скинути. Треба приєднатися. Угу. Ага. І вставив просто. Мама мені. Да. Що вийшло? Боже, невже? Чого так стало складно? Я Ми не знаємо. дуже давно не грала. Якби ми знали, що так стало складно, ми знали б, що. Все, я проголосував за карту. Готовий.
Так, треба щось купити ж, правильно? У Нічого мене не- 2500 доларів. Ні-ні-ні, маньяк все Там купує. же- Там же все куплено. Ага, Деді. Ой. Шугар Деді. На базі. Потім У буде мене- ковса купляти. У мене Ага. голос без фільтрів, як у Вірки Сердючки, саме правильно. Я Саме готовий. так. Підходь до дошки, А ти це ви готов. через. Ти запустив стрім Together чи як? Ні, через позначку. Тугезер. Позначку? Тугезер. Понял. З нього Так, треба натискати приготуватись, так? Так. Все. то тепер мені треба тицяти Чудово. готовий розпочати. Поки Все. вантажимось, відійду на хвилиночку. Ми вже завантажились. Але можеш відійти. Ми Так, поки тут так. розплануємо. то що, хто на чому? Так, 3 унікальних фото за допомогою фотокамери, виявити приводи за допомогою датчика руху, 2 унікальних паранормальних звуки. Я, коротше, сідаю на звук. Я буду звуком, буду ємпіхою і буду градусником. Ні, ЄМП буде Тіма носити. Хрест їй теж. А я візьму камеру. Так, що ти береш? Ти береш камеру, береш ультрафіолет і що ще? Дивись, хто бере цей. Слухай, ну. Так. Не знаю, скільки там Хіма награла. 1,50, хоч я дивився. Плюс те, що позабувалося, плюс те, що нові диктофони, оце все. Я думаю, що їй простіше взяти я на якісь там диктофоні ємпішку. буду. Ну от, я їй скинув EMP, сілі, ультрафіолет. Ти бери камеру. Бери камеру. Я беру камеру. Бери Це камеру, тут? хрест. Хіма, візьми, будь ласка, на землі сіль, ультрафіолет і ємпішку. Так, чудово, як. Ага, все, зрозуміло. Будеш на ємпішці. Яшкою брати, гешкою кидати, Я думаю, вона згадається. юзати лівою. Візьми клавішою хреста мишки. вікінжант. Хрест? А книжку не брати? Ні, для чого? Книжка це додаткове вже. Вона ж не зразу Добре. буде писати. Так, я взяв це і. А де я фотік скинув? Хтось бачив фотік? Ну, А, є. І візьми ліхтарика на лоба. Бо маньяк Я- не бере ніколи. На тежку камера стоїть. те затискаєш і береш. От. Це Ні, фонарик. те затискаєш, ти вмикаєш. Так. Так. Все, ти на ЄМПшці з ЄМПшкою заходиш. Так, Вау, це типу, Чек. оце вони додавали нову, чи це перероблено якесь? це перероблено. Але краще виглядає вже. Ну, як тобі сказати. Чому мене фонарик не включається? Затисни те. А він тебе включений. Так, включено. Це Так. він включений? Дивись, Так, зайди Escape, Ага. налаштування, зачекай, не заход. Налаштування. Відео, мабуть. В да? розділі відео яскравість. яскравість підкрути і все. Це Все, ємпішку Все включай, видно. погнали. мама мій, які Ні. доми стали страшні. Кім, візьми в руку ємпешку зразу, щоб дуже часто ємпешка дає перший сигнал. Є таке. У вас тут тече. О, є. Тут цей вогник. Записав Вогник, так, вогник. вогник. Знаєте, Я- що я ще зрозуміла? Я не чую гру. Escape, А як так вийшло? налаштування, аудіо і Ні-ні-ні, перевір. зараз все буде. Воно ж там просто замічено. Ам. Пацюки лазять, вважай. Так, тут вже падає температура нормально. Ков. Боже, тест хоч би не вмерти. кинув. Ми... Ти Постав. поставив чи кинув? Ні, я просто кинув. Я пішов за сіллю, за Давай. всім. У нас перший доказ є, перший доказ був брата. Намарний. Докази. Думається, мені ті приводи, які О. дають. Доц бачив, йоперний театр. Доц. Так. Баншара, Джо, Тає, Юкай, Юрей. Ану.
Що я відбитки пошукаю, да? Чи ще рано, як думаєте? Я думаю, що ж. Зараз сіль насипе, бо А, зараз почали з'являтися із сіллю ще відбити. Тоді Так, вже я взяв будеш. книжку, сіль. А що і саме мені радість. А, Ой, я сіль є. бачила привида. Угу. Вона так ходила тут. Так, що там EMP показує? 3. 3. Дивись, вона щось рухнула. Бери цей в руки. Угу. Вона щось рухає. Ні, кінжан. Книжку ставлю. А вона Запис, тут запис. здається. В цій кімнаті, ні? Не може Ходила, бути? ультрафіолет в кого? Кого? У Ультрафіолет. мене. Давай, ходи тут, дивися, вона по солі походила. Тут. Нема. Нема нічого. Сука, який же ж лавер Гантон. Скрімера зав'язав. А ну, ідіть кудись в кімнату туди, чи вийдіть з будинку, я знаю, поговорю. Добре, ми вдвох сидимо в кімнаті. Речі. Треба відомості. кістку знайти. Марія Робінсон. Марія Робінсон. Не хочу говорити. Мгм. Так, я думаю, у нас глузд скоро просяде. Що? Опа, Жесть. доци знов були. Да. Фух. Треба знайти вімкнути електрику. А не мінусова температура, чи мені здалося? Подивись на землі, я залишив градусник. О, 5, щось 5. Показувала друге. EMP5? 5, я тікаю. Все, пока. Окей. Понятно. Кинула нас Докази є. маньяком. Тут двох. Це Ну, Райджу. Можемо ще пошукати. Пішли в машину, подивимося, що у нас по цьому по глузду. А де тут вихід? Я заблудився. Чувак, ми знаємо привида, нам треба звідси техніку виносити. Наш. Він живиться електроприладами і буде дуже швидкий. А що у нас тут ще з техніки є? Ну, градусник це ж не техніка. Ні, градусник ні, електричний. Камери, радіо. Глузд Доци. середній. До це знімай. А, Я взяв? зняв доці. Добре. Так, радіо. Ну, дивись, Такі будинки страшні. Угу, гарно зробили, мені подобається. Так, що у нас? EMP5, примарний вогник, і Датчик що руху мінусова треба температура? мені. Доц. Так. Так. Ага. А до речі, якщо буде мінусова, кого Мгм. не дасть? Пийте таблетки. Проектор доц, привиди, докази, привиди. Пийте таблетки. Нам Так. треба знайти кістку, нам треба знайти предмет. Таблетки ось. А ну-ка, підскажіть мені, чому в мене на цьому сканері показує аж 3? Чому не 1? Не знаю, заглючу. Ну, типу, раніше, якщо не Це, помиляюсь, це було. остання версія сканера, і вона показує тобі одразу 3 предмета, до яких доторкається привид. І там може бути різна EMP-шка, в них різний слід. Може бути одна 5, одна буде 3, одна буде 2. Ага. Вона показує ще відстань до предмета, де він Угу. Ну, це я так, зрозуміло. і напрямок. Пийте ліки, будь ласка. Пішли. Та які ліки? Хреста візьми, будь ласка, ще одного. А, там не. Так, а що ви за напій мені дали, я забула. Це сіль. Таблет. Виглядає як От таблетки напій. тут. Ну, там до речі. Настоянка домашня. можеш скинути її, або просто там, де вона лежала, підходиш і затискаєш F. І воно ставить на місце. Отут вони, баночки оці. Просто на землю кидають. Персі. Так, Це я, типу, приймала? Ні. Прийняла? Ні? хто не прийняв? Так. А ну, хто не прийняв? Я не Маньяк прийняв. не прийняв. Пішли, маньяк. Бо треба датчик руху і треба зараз записати голоси. Датчик руху, Я взяв з собою датчик руху. Я фото.
Але фото це зробити. буде електрика, і ви в курсі, що це означає. Так. Я пішла наверх. Окей. Якщо що, залиште мене тут, будь А ласка, якщо тікайте. щось в шафу, ховайся кудись, де вона тебе не побачить, за ящики, якісь за предмети. Все. Так, кістку маємо знайти ж правильно. Кістку, предмет О, і з фото. о, боже, дякую. Нічого ся. Ну, маньяк ти даєш, звісно. А, боже! Ні, це не маньяк. Це не маньяк, це Тобі хтось подарували. мені. Да, тобі Тут подарували. качечка Дуже в дякую. тому, у ванні. Я ж здивувала, що це сталося. Мгм. Тут ще Я перший третій раз таке поверх чую. є. Ого. Там ще є на горищі вхід. Там взагалі капець. Ну я зараз тут. До речі, треба йти подивитися. Пофіг на привода, коротше, хай собі тут чилить в хаті. А де я хрест мав поставити? Так, датчик руху знімаю, Вікінджан. Ізолеріанг. Боже, я вибачаюся, якщо я неправильно щось там кажу. Дякую за фол. Для маніяка. Як правильно читати твій нік? Маньяк, манюк. Та не твій. Манюк. Кофіка, Івнюк. просто кофі. І со. Тісяла? Це ти? Боже. Дякую. Так, хтось щось знайшов, Так кістку, приємно. предмет, Свічку. яку свічку. Тепер я Цього буду самого. знати. Всі сяляй. Тут скільки... Ми ще світло не знайшли, де включається. До речі, треба може. через Вона фургон живиться від подивитися. електрики, ні. Та я Е, знаю, але Окрім кістки, що ми маємо знайти ще, я вибачаюсь. Предмет, кістку і... Зараз скажу, що нам ще треба. Три Це я унікальних так дихаю фото страшно. і 2 унікальних паранормальних звуки. О, я знайшов ще тут. Ну і все, нам Я пизда. включив ще. Ой. А можна мені матюкатись? Сісяла, що ти робиш? Боже, дякую. Капець, 2 підписки подарував. Ну це диви на нього. Ти що, багатій? Треба знайти. Треба 20, сісяляй. Унікальне фото. Звуковий. Дивись, щоб зробити унікальні фото, нам треба поставити доци, вона на доцах відображається. І сидіти чекати, поки вона буде на доцах, і ловити її на доцах. Ну, звук я поки що не можу Мені не можна записати. було йти сьогодні в пік. Ну давай, я піду до це поставлю. Поверну назад. О, ти теж граєш в фосмофобію. Треба буде з тобою зіграти. В тебе високий рівень. Бо я тут прям новачок, що я навіть не знала, як зайти в кімнату. Все, до побачення. Атака. А, мені пизда. Та як виключити цей ліхтарик? То атака Вікінджан чи ні? Атака. Пік, боже, я дуже гарно Атака. все бачу і Боже. розумію. Ховайся. Кудись. Я серед Правильно. планця. Ой, щось Це є- горить. Чи це івент був? Алло. Ой, виключили світло. Я. Детек, живий. включіть світло. І я живий. Та десь не знаю, де світло включається. Але краще цього не робити. Ще так. Знайшов Я карти. спалив пахощі. Хіма, тобі треба цей. Як вони називаються, колекцію збирати. Якщо треба, то йди сюди, бери карти, ховайся, десь знайди місце і можеш поактивовувати. Ой, карти, це оці таро, що там можуть. Ой, я Мгм. знаю їх, я хочу сильно. Ну добре, давай. Мені це не треба, але просто по приколу. Я вийшов з будинку.
Що по глузду? Повідомляю. По глузду. Давай, сісяла, дякую, будь ласка. Дякую, будь ласка, за підтримку. В Хіми найменше 7%. А в мене? А в тебе 30. Дякую, що завітав. Так, треба Дуже карточку. дякую. Це. Гарного тобі вечора. Понятно, звідки. І А добра. де в нас другий хрест стоїть? В мене в руках. Понятно. І вона з цієї кімнати виходить. Я не знаю, де його ставити. Вона з цієї Там кімнати десь. виходить. Де я? Отут. Та ні, я там сидів. Ну Я я не ж могла тільки що зачинити. по дотсу бачу, що вона вийшла звідти. Ну, добре. Бля, встиг, не встиг? А я встиг? А що ти робив? Я встиг, сфоткав. О, Ой. Так, Якась тут що у нас тут? згорів. а в нас він одноразовий чи двохразовий? Хто? Хрест. А хто його знає? Та наче двохразовий. О, івент почався. Зараз буде хух. Який звук. Хіма, ти де? А я десь сховалась на першому поверсі. Ти коли карточки будеш юзати, А ти вона скажи, не будь взяла ласка, ще добре? карточку. Карточки во лежать. Атака. Мені здається, мені капець. Ні. Ховайся. Не тобі. Пап, ми Куди ти тебе встав? любимо. Ай, десь Куди ти поруч, встав? я прям чула, як кофе там десь помирає. Ай, А де ти скупитився? О, от де я скопитився. Фоткай. я сфоткав тебе. Хіма, ти всі карточки заюзала чи ще не юзала? Я навіть не знаю, де вони. Я шукала щось. Вони. Дивись, маньяк, іди там, де я вмер. Я тут. Так. Іди, Там до мене де я хтось. вмер? Ти не туди пішов. От. От, Отут на сюди, столі сюди, злі... сюди, сюди. На столі зліва. От. На столі біля печатної машини. Боже. Ага. Але десь заховай. Атака. Без знаку, будь тікай. Кому? Ану. Ні, івент. Івент. Мені не думай. Івент. Це івент. О. Це івент. Боже, ти Ну чого тут, мене? тут не добре ховатися. Ховайтесь десь в іншому місці. А хто у нас, до речі, Бери. цей? Біжим. Руфік. Доці. Куди? А куди біжим? Ну я буду карточки. А, ну тобі десь треба в шафу сховатися поближче до виходу, так, щоб вона тебе не знайшла. Але тут я і не бачу шаф, де можна сховатися. Я було. знаю тільки на другому поверсі шафу. От, можеш ховатися в неї і юзати карточки. А я почекаю тебе на дворі. А Так. я тут. Мені прямо зайти в шафу чи перед Так, шафою? Ні, так, ні, так. в шафу, Ні-ні. в шафу. І як тільки почнеться атака, через юзай. гешку викидай карточки на підлогу. Бо вона їх. Ага. Вона тебе може знайти в шафі. Якщо атака Поняла. почнеться. Ви тобі готові? Мгм. Та, юзай. Я тобі скажу, коли почнеться, двері закриються. The Tower. Що це? Це нормально? Нормально. Та нормально. давай. Башня. Юзай. Знову башта. Там деякі картки дають тобі буст Херміт. до. Ой, смерть! І що це було? Чого смерть? Ні, все нормально. А, Юзай да? далі. Атаки поки Але немає. виключ ліхтарик. Вона на електрику прийде. А, ну це зрозуміло. Ти знов включила ліхтарик. Там шут був. Знову тавер. Ой, щось червоне. Виключай Атака ліхтарик. почалась. Ліхтарик. Викидуй звук карт. Все. Фух, Піднімається на другий поверх. я чую. Але не біля мене. Ой. Ой.
третю пішла наче. Ні. Ні. Пішла на Вернулась. перший. Вона може двері твої знаю. зачепити, і вони привідкриються, тому ти мусиш їх закрити. То я знаю Можеш, таке. можеш юзати картки. Атака закінчилась. Доюзу їх. Що зняла? Що це? Що це? То це. Вона в тебе кинула якимось предметом. Перися. Що таке? Так, тобі треба приціл включити, я понял. Смерть. Атака Всьо. почалась. Знову атака. А ходити можна чи краще не треба? А ні, ти що? Я маю на увазі в шафі посунутись. Ну, вона десь на першому поверсі ходить. Хтось з вікна бачив. Мгм. Мені сподобалось. Ой. Ой. Дякую. Тікай, уходь. Мене тут нема. Тут нікого Все, нема. є. Все? Можеш виходити звідти. Ух. Тільки запам'ятай, де та шафа є, бо вона зараз може атакувати знов дуже швидко. Бо швидко дуже виходить. Атака. Ні! Не атака, не біжи. атака. Івент, біжи. Чого ти слухаєш цього маньяка? Вона А вон тепер- стоїть. Чого ти не фоткав її? Пішли. Все, давайте, Всьо, на пока. райджу Та. і поїхали. Бачення в вашій хаті, поїхали ми в іншу. Ти обрала з привида Рейджу? А, Джей, докази. Привиди. Найчастіше, хто подихає тут в цій грі, то я. Ти Видихаємо. маньяк вічно мене зливає. Ні, Поїхала? ну я Поїхали? вважаю, що я молодець, я перший. Та Це все. було. От я не молодець. Ну, мав хтось померти, коли я прийшла. Це ж рахується як перша гра. Нічого собі, а стільки грошей за кістку з них знайшли. Так от. О, ми правильно визначили. Угу. Так, ідемо в нову Нелс Дінер, я ж там не був ні разу. Фух. Я готов. Треба відпочити хвилину. Я відпочив, я не знаю, як ви. Я ж трішечки спітніла. Лайфхак. Це буде нормально. Зараз ми будемо тут вмирати всі по чуть-чуть. Ага, я перший вмру. Помирать по чуть-чуть, пригадав таке собі. Так, коротше, Хіма, ти у нас на солі, на цьому, на ультрафіолеті і на ємпішці. І кінжарм, хрест. А що у нас додаткове? Квітки примарної, пахощі відігнати. І змусити погасити полум'я. Полум'я це пізніше, зараз в першу чергу ми беремо що? Так, що ми беремо? Камера хрест, дивиться фонарик. Не відкривай, ще, Ладно. що ти летиш? Так, З виходу з машини починається відлік. та ні. Що та ні? Ти мені будеш розказувати, я проходив скільки дурних оцих їхніх челендж. Ну, то і так. Хай буде. Шило в сраці мав. А що я вам скажу? Карпатська джерельна, найліпша вода. Карпатська джерельна, потрібна вона. Все. Спонсор цього показу Я- Карпатська джерельна вода. Ні, ніфіга. Спонсор цього показу Альтманіяко. А, ну добре. Буду кидати номер карт. Ну ти ж сам сказав.
Хто забайтив, того і тапля. От бач, вже. Карпатською. А? Хто забайтив, того і тапля. Туточки. Так. Ти на солі, на ультрафіолеті і на цьому, і на ємпішці. Ємпішку зразу Добре. в руки. Я на солі. І мене На солях. Я на солях. Турук Макто. Так, сіль. Ага, оце. А, напис. то що в банош. А Ультрафіолет. що ще? Ультрафіолет. Ультрафіолет. І ємпішку оцю бери. Тут вона. Тут, нижню. Ага. Все, ємпішку зразу в О, руки і оцю я погнали. пам'ятаю. Саму базову, саму звичайну. Вау, палі. Вау, що це таке? Сідай, я вас сфоткаю. Сідай коло маньяк. Але не забувайте бути в образі, ви на солях. Мене добре вийшло. Ні, маньяк, ти розвернися в ліву сторону, а Хіма вправо. О, отак. Все, поїхали. Можемо починати. Це буде останнє наше фото. Разом. Тут ми і всі. Час. Хто першим помре? А ну, вгадуй. Хай вам зроблять цей запали. Типу, вирішить прогноз. О, тут щось. Ой, тут три Скільки? відразу. Заробку знайти. Поки 2 і 3. А може двері? Не тут. А, як відстань. Здається, Так, ось тут. ось відстань. Він же ж може бути в коридорі, ж правильно? Може Так. бути, може бути. Мені Ти здається, тут що пара ось з рота тут. йде, де я наче. Чи ні? Мені здалось. Чи він душовий? Є. Ау. Так, пара з рота, тут іде. Хрест. Як оце ж націлитись на то все. Дивись, escape натисни, налаштування. І прогорни там, де гра. От, так, там, де гра, прогорни, там треба непрозорість курсора збільшити до 100 і Примарний розмір вогник. курсору. От тут. Це я. Ага. І потім непрозорість курсора виділення теж до 100. Мамочка. Угу. Ков. Так, непрозорість. Що, ти Сорок. впевнений, що О, тут? Тут. Певно, не на всі 150. Ну, а пара тут йде з рота, там не йде пара з рота. Тут пара О, злота йде, воно. в мене йде. Ну, тут температура росте. Агов. Ну тут оцей коридор. Тихо, тихо. Цей. Він десь отут сидить, отут ков. Де я? Я за Христом. Ось тут прямо. Так, а як ми сюди зайшли? Як звідси вийти? Ось. Вихід. Де ви всі? От. А я через задній. Кінжан, температура найбільше падає отут. В кінці коридору. Ну, так. О, ложки якісь Добре. помацав. Ходи з ультрафіолетом. Де він ті ложки мацав? Я не чула, до речі. Їм пішкою треба перевіряти. Почула, зараз візьму. А є, що можуть змінювати локацію? Ось тут, здається. Де? Щось впало. Можуть переіграти. Але на нашій складності вони Переїжджай. рідко, але так. Ну, мені ось тут показало 80, а ось тут 50. Ультрафіолет. Ультрафіолет бігом. Дивитись сліди. Є сліди? Є. Добре, ультрафіолет і Фото. примарний. Ой, впав. Картина Ультрафіолет, впала. примарний. Банши, обаки, ханту. Не розумію, де ти лазиш?
Джесіка. Вона тут буде ходити, де ми. Є якийсь з люка. А, це Записав може бути і запис. мімік. Зробив запис. Запис? Так. Це мімік. Мама. Він мене напугав. В туалеті. Так. Я думала, що це 4. EMP4. Примарний вогник, примарні записи, ультрафіолет. У нас такого приводу немає. А де ти бачив запис? Так ти ж Я казав, що... зробив запис на диктофон. Алло. А. Все. Зараз я подумаю. Чата, вам не потрібно зробити яскравість більше? Тіма, виходь на вулицю, пий таблетку. У мене що, все так погано? Угу. Походу, це там є банші? Є банші чи не є банші? Є банш. Ну, то це скоріш є банші. Вона ж обирає ціль одну, ні? Ну, добре. Ну, то хіма ціль. Хімаціль? Угу. Окей. А, ні! Вай! Because? Ну, вона не хоче говорити зі мною. Ну, вона й не буде говорити. А чому вона не буде говорити? Бо Оце банш. радіоприймача в нас... У нас взагалі немає радіоприймача в приводі. Отак от, Примарні новачків записи. завжди першим ділом. Доц треба шукати. Або EMP, до речі. Джан, піди Що у теж нас випий було? ліки. Мінусова температура Вау. і ультрафіолет. Ні. Правильно? Примарний вогник і ультрафіолет. Ага. А де градусник? Десь в коридорі на підлозі. Так, добре, йди на коридор, підемо пахощу. Так, ну точно не мінусової температури не було. Так би вже було давним-давно, да, мінус? Ну зараз треба ще перевірити. Атака чи що? Ні, івент. Ні, немає. Я ж тобі кажу, піди випий ліки, бо треба ще знайти кістку, треба знайти предмет. Ці хрести розібрали. Хрести вже розкладені. Вибий таблетку, каже, піди. Піду. Треба світло включити, до речі. Щиток. До щиток. Так, фотку привода зробив, запис ще один зробив. Ще один запис зробив. Ков, ти червоний? Іди прямо перші двері направо. Направо. Кінець коридору так йдеш і з правої сторони буде. Так, іди. Іди прямо. Направо зараз буде щиток. От тут щиток. Вправо не стоїть. Бай світло. Ультрафіолет в кого є? Десь тут вона помацала. Нормально. У нас... Це. Це атака? Ні. Да. 10 активність. Мабуть, атака. Ні, не атака. Івент. Атака. Да, атака. Атака. Да, блядь, хто вмер, блядь? Ой, не. Ти чого вмираєш, Ков? Та бо, блядь, де ти лазиш, блядь? Я в фургоні сиджу. Якого Бідний, дідька? нещасний. Якого дідька ти Я там робиш, блін, тому Пішов за фургоні? цим, за пахощем. Мгм. Я тобі не вірю. От можете послухати запис. Я ж щиток тобі показував, де шлях, я до щитка. Такі гарні записи, заєбісь. Атака. Знову? Ми ще один доказ не знайшли. На доцах її не було видно, вона пройшла крізь доц, тому доци можете викреслити.
чекай, я двері не можу відкрити. Бо тому що атака. Ну так, атака, точно. А де вона лазить? Що її нема тут? Це ханту або абаки. Я її і не чую. Я теж. Може вона там. Де ти є? Тіма. Мінусову А я на температуру складі. перевірте. Є- Я скажеш, коли градусник так? взяла. Ков, скаж, коли атака закінчиться. Ну як тобі я скажу? Я всередині в будинку. Та чекайте. А кісточки теж можуть бути? Можуть бути і кісточки, і предмети, і все може бути. Атака ще йде. От знову почалася атака. Тому сидіть, де сидите. Ну це. Здається, закінчилось. Ну зараз Мене пахощі рівень не активності запалились. 9. Хтось вмер. Ну, все, атака закінчилась. Не знаю, треба перевірити температуру. Якщо температура 0, нижче Це 0, ханту. то хан. Але Ну, це поки падає. А де ти? є? 5. Ні, біжи на вихід, випий таблетки і тоді заходь. Біжим на вихід. Так, тут одна баночка залишилась. Пий їх і бери оцей новий градусник. Його включаєш і затискаєш, і воно міряє температуру, тримаєш затисненим. А тут він біля фотокамери зразу внизу сірий. Оце він? Так. Боже, ніколи б не подумала, що це градусник. Ходи туди зразу зайдемо. Я йду попереду тебе, якщо щось. Ходи. кофімен в ролі привода. Дивись, отут, де другий дот стоїть, поміряй температуру. Отут саме. Затисни і дивись, якщо буде одиничка, і чуть-чуть нижче одиничка, буде мінусова. Є? 4, 5. Добре, що нам на обаки треба? На обаки нам треба EMP5, ну я його не бачу. Ого, EMP5. Що там градусник показує? Ні, воно. 3, 7. Бабця звідси йде, от, де другий допс. Ну пішли тоді на цей, на цього, на. Вгадаємо просто, Блядь. що це обаки, та і все. Бо могли пропустити їм 4. І на вихід і вибирайте, не знаю, Мамочки. або Атака обаки, почалась. або ханту. Ховайся. Да, я без радості. Ховай, сиди. От, давай. Десь на присаді За барну за прилавок стійку, туди. але вимкни ліхтарик. Ліхтарик вимкни ліхтарик. Ліхтарик на Т зажимаєш. Предметом переється. О, там і сиди. Боже. О, Атака а закінчилась, здається. Це що, маньяк? Зараз я піду подивлюсь, що це кінчилось. Закінчилась. Так, і цього. О, сейф. О! Можна щось ввести. Так, нам треба. Біжи звідси, що? поки Антака кінчить. Нема банши, бо тому що вона на доцах не відображалась. Блядь, а що таке? Атака знову? Зараз скажу. Можливо. Так. Він за мною прямо. Що Так, робить? вона побачила тебе. Отак і втікай. Біжи, просто кругаля давай якісь навкруг цих диванчиків туди та. Шифтуй. Я не можу. Мене вбили.
Стаміни не вистачає. Ну, обирайте, не знаю. Я думаю, що це точно не банш. Нам обирати не треба, ми Ні, зафейлили. Ага, Тебе теж вбили. усіх вбили. Це банша. Мінусова температура, да, мала Ні, бути? ні, доц. Ні? Доців не було. Я казав, що Ви не померли, не- мінус 50. О, важко було там. Що, ще раз сюди йдемо бачить. в дінер? Так. Треба ж якось відгадати приводи, тоді йти на наступну. Складність професіонал. Угу. Ну, я вважаю себе професіоналом, бо я залишилась остання. Так. Так, Камера не, DOTS. фотопривода, загасити полум'я, втекти не вдасться нам. Так. Я все по стандарту беру. Так. І все по стандарту. беремо. Хтось не взяв ліхтарик. О май Як гад. ти думаєш, хто це може Я бути? знаю, на що мені вгадувати. Ну що, поїхали. Ну тут важко буде знайти предмети, кістки, бо тому що тут багато дрібних всяких цих штук. Так. О, Так, локація гарна. Щось кинула десь. Коридор, мабуть, знов. О, кістка! тихо, зараз. А ну включи їм пішку. В тебе включена пішка? Да. Ходи сюди. Сюди з їм пішкою. Кістка в Десь туалеті. отут. Або на кухню ходи зі мною. Ні, кістка. Я вже в туалеті. Я вже сфоткав, підеш забереш, щоб тобі в колекцію зараховував. Де? Ага, Я- не пройдеш. А як не? Чекай. Тут, де я, сюди, тут на столі кидалось. Сюди, ходи. У нас тут зараз є. І шорткат. температура пішла вниз. Але нічого поки нема. Мабуть, їмпі не буде. Так, я зараз прийду. Тут я десь на столі щось кидалося. При вході, як виходити Зразу будеш при вході? з лівої сторони, якщо заходити. О, так, кидається. Їм пішка не сюди, спрацьовує. Хіма. Перевіряю тут їм пішку. Мгм. Тут пара з рота йде. Є. 3 було. Йо-моє, як мені тут це поставити? Треба сіль розсипати. Неправильне місце. Так. А як Кінжан, розсипати? це неправильне місце. Отут. Ой, а що я зробив? Свічку Сильно. задуло. Коф, вона може бути і тут, і там. Вона Неправильне просто місце. ходить. Ну тут температура росте, а там падає, де я казав. Так, я пішов вже за хрестом. Добре, я візьму тут поставлю. Якщо вона тут загасить свічку. От, походила по солі, де ультрафіолет? Тут сіль, де я. А я що, не взяла ультрафіолет? Ой. Ні, не взяв. Я несу. Мінусова буде температура. Тут, де я казав, скільки ЄМП? 2. Ще раз сіль. Посипаю. Поки не говорю. Коф, на хрест ще один постав. Один отут стоїть. Ще один став десь. Вважаєш за потрібне.
Але на 0 градусник тримається. Все, мінус. Температура мінус. Я ж казав, що температура мінус. Ти мене не слухаєш взагалі. Так само, як і казав, що вона тут ходить, а не там, де ти. Ще ви. Ви не слухай. І тут сіль пройшлась. Тільки що? Да, Тут це де? ось все. Я надіюсь, це івент. А я фотіка не маю з собою. Хрест згорів. Та добре, я фотік. Йо-майо. Тіма, виходь. А, да? Івент, івент. Ти кістку забрала там? Ні, забула. Зараз заберу. А, Радіо не говорить. Камеру а може писати буде? Чи ви там вже поклали щось? поклали. Клала, чекаємо тільки зараз доказів. Щось вона івентує дуже часто. Подобається. Це. У нас є тільки мінус, так? Де моя камера? Поняття немає. Так, ЄМП. Так, хрест ще раз згорів. Пішов я брати хрест звідси забираю. Там. Так. ЄМП 2. Нема більше. Є Ультрафіолет. ультрафіолет. Ханту, джин, демон, мімік. Ну посвіти, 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 посвіти. Я знаю, хто це. О, атака. Вона за мною йде. Вже помер. І що, який у нас третій доказ? Е, Спробуйте, може, обидва вийти з будинку повністю. Угу. Зараз в книжці можуть з'явитися записи. Соромиться, мабуть. У нас камера виключена стоїть. Думаю, що вона світиться. Блин. Хм. Тут, якщо дуже швидко, можна примарний вогник, якщо зараз через камеру подивитися, міг з'явитися примарний вогник, і це ханту буде. А якщо записи примарні, але не пише, поки не з'явилось. Книжку взагалі не чіпає.
Книжка, демон, тікай, виходь. А сфоткати? Ну, це може коштувати одного життя. Пішли. Біжим. Я знав, що це демон. Дуже часто почав атакувати. У мене там 10-15 секунд між атаками було. Ну і він дав першу мінусову дуже швидко. Прикольний чувачок. Готові? Поїхали. Угу. Демон брав. Ну, маньяк, 2-2. Як 2-2? 2-1. Я 2 рази вмер, що? Коли ти другий раз вмер? Блять, коли? Коли ми були в іншій хаті, алло. Та З ні, даху. минулого разу ти один раз вмер. Минулого разу і позаминулого разу я 2 рази вмер. Алло. Ти вмирущий. Що, яку мапу підемо? Пішли на Танглвуд. Пішли в цю там, де. Давай, пішли. Піаніно? Ні, не хочу, ти там будеш зайобувати з тим піаніном. Піаніст приготувався, розпочав. Так, що у нас по відомостях? Зробити фото привода, 3 унікальних відео за допомогою відеокамери. Змусити привода загасити полум'я. 2 відеокамери поставиш, що там вже. Та. Як тобі сказати це? Окей. Все, всі все взяли, готові? Так. Зараз до мене тут кіт прийшов, не дає мені це. Хто там вже шуродить по вазонах? Іма, то ти по вазонах вже шуродиш там? То не я, то не я. Ці хата не моя. Я начебто бачив пару з рота, чи мені здалося. Так, кістку знайшов. Ходи до мене, візьмеш кістку. Злякалася? Я? Ні, що? Тут Я в маю коридорчику між двома цими, між двома дверима кістка. Коридорчику між двома От. дверима бачу. Так, сфотографували ж, правильно? Так. А вже все. Пізно. Температура падає тут в цьому коридорчику. Зараз шукаю. Може підвал перевірити? Ні, це не підвал. Це не тут. А таро може бути не у всіх? Тобто, А, Переспавнюється. Інколи чорне зеркало, інколи карта Таро, може бути Ага. лапка ходіть мавпяча. сюди, тут щось хтось рухав начебто. Дитяча кімната. Чи мені здалося? Ні, не тут. Ванна кімната. є, да, тут. Пара пішла. Сусідники. О, кай. Що це? Скрипить? Угу. Це не Мої я. коліна. Та точно не я. Не лякайтесь, то мої коліна всього на все. О, щось вимкнулось. А, зрозуміло. Так, я пішов за сіллю. Хіме сіль. Кіма, в тебе сіль? Розсипай там сіль. І ультрафіолетом світи, якщо походить. Несу ще один хрест і несу тоді раків. І що
Полум'я. Полум'я візьму. Я взяв вже полом. Візьму фонарик. Я поговорю, вийдіть. Да, будь ласка. Та чого вони зі мною говорити не хочуть? Вони, напевно, і місця поміняли, де ті предмети спавняться. А лапка яка може бути? Типу кролика? Мавка. Мавка. Лапка мавпи, боже. Жахіття. М. Нормально. Щось мені здається, що привид у нас дуже пасивний. По солі не ходить. Хто в нас по солі не ходить? Може він соромиться. Ага. Та йдіть в духу, блядь. Вмер чи що? Угу. Так не чесно. Атака була? Так, атака Ой, була. ой, так- ой, атака ой, він була- прям переді мною. Атака Та була, кімната. коротше, з коридора, там, де я казав, що думав, що тут. Але температура в ванні почала більше падати всього. Близнюки? Може бути. Блін, знов камера вирублена. Та йоп твою за ногу. А що у нас по. О, у нас глузду нема. Кіма виходь. Там між гаражом, ну, типу, там, де в гараж повертати і в підвал. От вона десь звідти приперлась до мене. Випий 2 таблетки одразу, 2 баночки. Дві беночки. Той маленький отой коридорчик такий. Да? Ай, а так хіма ми і граємо з маньяком. Кофімен вмирає, маньяк тут Плутає. в фургоні сидить. Коридорчик між гаражом і кухнею. Між гаражом і підвалом. А, що? Вау. Так, до речі, подимочок. Перенесіть все з цього, з ванної, бо мені здається, що вона перейшла в ту кімнату. Хрест першим Так і ділом роблю. візьме. Або якщо я другий, то постав десь там той хрест. Так, хрест. Сіль тоді ще одну беру, Радісно. правильно ж? Угу. Візьми там. Блін, хрест ставить, звісно. Ладно. Понадіємося на випадок. Ще один хрест на. Книжку кинула. І газету. Та приїхали, візьмись. Та тут температура росте. О, тут падає. Чого ти кидаєшся? Не Це кидайся. кухня, походу. Це кухня. Їм піху дивіться. 5, 5, 5, 5, 5, Та 5. ні, все нормально, не переживай. Імпі 5, добре. Недобре. Добре. Навпаки, доказ є. Це доказ є, так. І це 5 ультра- є у нас. От вона кидається Що, у нас тут біля градусник? столу, Вікінджан. Так. Камеру зараз чекну. Вогника нема. Я сюди доц не приніс. Треба світло включить. Ми зараз загрузимо. Доц І перевірять доц, і радіо. і цю свічник перенесіть туди теж, ж, хай зробить допку нам. Радіо не вилазить у мене. Атака?
Ні, ні, не бій. Ні. UMP5. А це треба фотографувати, ні? Доказ це. Ємпішку сфоткай, та. Колись треба було, а ну зараз дивлюсь, медіа. Так, радіо. Яке радіо? З туалету, радіо. А, Це івент. Де воно, де воно, де воно? Блін, Ти ж у мене хотіла за спиною. сфоткати. книжку перенесіть, книжка не тут стоїть. Доц був тільки що. Все О, понятно. відповідає. Радіо приймач, радіо. рейф. Виходимо. Ідіть геть. Пішли. Доц, Рейфа. рейфа. Тому вона й Але посадок мені не ходила, так? сфоткали. Ні, не Нічого ходила. страшного. Краще вижити і вийти, залутати бабки і досвід, ніж він просто здохне. Ну, в мене шансів взагалі не було ніяк. Одну топку виконав. Поломіза. Зараз. Так і все виповнила. Все, поїхали, запускай. Рейфа. Угу. Welcome back. There's some jobs ready for you. Мало гра. Мало. Де в нас карта з піаніном? Віллоу. Ріджвер. Хіба? Віллоу. А, та. Чекай. Рідж... Так. Оцей. Курт, та. Мені треба на хвилинку відійти. Відійди Добре. на хвилину. Хвилинку. Я можу нажати про. Коротше, я нажав. Готувався. Натискай, поки Якщо щось, то запустиш. Та я запущу, ми почекаємо тебе там, почитаємо, хто, що, як, до чого. Кіт. Ти з нами? У нас четвертий з'явився кіт, але він каже, що грати Коли не не буде. грає. Він буде тільки Ага. дивитися. Візьмете цей. Та оці черепочки це колекція? А це всіх привидів, коли розгадаєш. Магат. І це і готово, і поїхав.
Відео з привидом, свідки примарної події, знов загасити полум'я. Whoever was here must have summoned the ghost with a cursed object. Investigate it, but be careful. We don't know what it's capable of. Так, бери все, що треба, і погнали. Сіль, ультрафіолет. Тік. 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 Погнали. А, це вже двоповерховий. Тут ще й підвал є. Угу. Великий. Hello. Що там? Ми вже все знайшли. Всі док? Йо-майо. Ой, кролик. Які там докази? А ну давайте. Ну що, все як звичайно, мінусова температура, PMP, да, UMP, PMP. І. І вогник. Ого. Що це вийшло? Мімік? Ну, звичайно, а ти що? Значить, радіо має бути ще. Радіо поговорили? Да, вже 2 рази. Ну, я по першому пройшовся, поки що вогника не бачу. Ходи, Вікінджан, я тут камеру тобі лишив, бо мені треба взяти щось інше. Як нас глуз швидко пішов. Типу. Що ти стоїш? Ходи. Чекай, я візьму свічку. О, руку знайшла на 2-му поверсі Мгм. в кімнаті. В дальньому коридорі. Передостання кімната. Свічку, камеру, фонарик, і мені потрібно радіо. Я знайшов. Тут кидається. Ходи сюди, ходи на перший поверх, при вході стіл. Отут Треба кидались. записати відосики з нею. Тут кістку знайшов в кухні біля плити. Зараз тільки не сфоткав, де я той фотик поставив. Боже, а де фотик я скинув? Зараз я піду фотик візьму. Грає на піаніно. О, маньяк грає на піаніно. Пограй, пограй. Мені подобається. Так, сфоткав кістку. Ей, по солі походила тут, не можу. Я не засняв від. Подлюка, не дає мені відео зняти з неї. Жан, в той бік стоїть, дивиться камера. Для чого тобі ще знімати? Там докази треба відео. ЄМП, де ЄМП? У мене. Скільки там? 2. Кинь на землю, я сфоткаю. А вже не кидай. А можете вийти
з будинку на секунду. Де, будь ласка. Вийдіть з будинку на секунду. Я на другому поверсі. Так. Шукаю, де кістка. Де Що кістка мені? була? Я поговорив з нею. А, чекай, то не кістка, то рука. Кофі мала. в тебе вже 50 глуст. У мене 40, моя 70. Де рука була? Ти казала, руку знаходила. На другому поверсі тобі потрібно там Бачу. направо повернути. Передостаннім буде. Чому камера не записує? А, треба Вона зажимати праву клавішу. автоматично записує. А ви блокнот ставили? А його і не треба. Думаєш? Це мімік. У нас є 4 докази. Як Які? 4? Як ви ж сказали, ЄМП, мінусова А, і ну примарний да, ворог. да, Да, да. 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 Що, блін? А що у нас взагалі було? Нічого А я ще. Угу. Я по радіо поговорив, там був радіоприймач. А що нам тоді один доказ якийсь не підходить, чи що? Та нема ніяких доказів. блядь. А, так я тільки перший знайшов доказ, чи що? Радіоприймач? Так. Так. А, дякую. Ману мене ввели. Я там на Ти ж піаніно так- сижу, граю Ти на ж не розслабоні. швидко. Ти ж не швидко. Ой, ти ж не швидко. Ой, говорить. Правильно. я Згорів хреста хрест. поставив. Де ще один хрест в машині? О, тут ховатись можна. Зашибісь. Вийдіть, випийте ліки, бо глузду вже майже нема ні в кого. У нас доказів немає, у нас тільки радіоприймач, так. Якщо в нас тільки радіоприймач, це може бути прям дуже велика кількість Запишіть відео з призраком, я хочу то зробити. свідком. Привид, примарна подія. Ну, бери камеру. Ну, візьми оцю, вона краще. Та маленька. О, господи, я ж нічого не бачу. А ти праву клавішу нажми. Вона включиться. Там. В хаті. З машини. Я зрос. А ти Так, включи. камеру чого не поставила? Візьми таблетки дві. І менше. І дві. В одній Дві. бахнуть і Одненько. все. А в неї вона нічого не допоможе. Бери ще одну пий. Я себе В принесу. тебе, а нічого, що в тебе взагалі немає? Я себе принесу в. Ти жертву, випий таблетки, жертву. чого ти як? Воно ж по середньому глузду йде. Чому ще? Ще. Випий. 3. Один і один, то буде начебто мінусування. А вікінджан? Я вже забув. Та от їх його пойме. Один. Що це тільки що за звук було? Ну, по солі. Вона ходила десь по солі? Ходила. Мінусова буде, все. Ну, у нас ще одного доказу. У нас тільки один доказ, радіоприймач. І мінусова. 0,9 Ну, було. Морой, Онріо, Близнюки, Мімік. Багато хто може бути. Що на Треба міміка тепер має бути? дивитися. Івент чи атака? Атака, ховайтеся.
А як записувати? Я помираю. Ти померла? Да. Але я записала. А де ти була? На другий поверх пішла. Ай-яй-яй-яй. Ну що, всі по 2 рази вмерли. О, є, да, я записала. Привид полює. 20 доларів. Так, нам треба ще один доказ. Мгм. Ні, я могла заховатись, просто мені хотілося прям записати сильно це відео. У нас солі більше нема? Має бути? О, всі квести виповнені. Ков, я засілю. Я Ми засілю. знайшли деякі останки. Раніше так не було. Воно вбило мого товариша по команді. Нам краще піти. Моє бажання здійснилося, але якою ціною? Воно підпалило розп'яття. Тепер воно Пише. справді розлютилось. У нас є 3 докази. Позитивне зчитування Це і моройка. Погнали. Що, виходимо? Так, а що? Допки всі виконали? Я не Що там знаю. по допках? Да, все виконано. Все. Так, а ну послухаємо, що у нас тут в медіа є. Там трошки позаписував. А. Так, добре. Всі обрали Морой? Ну, парабанний Так. сміх, звичайно, прям такий. Кінжан обрав? Обрав. Далі моя черга помирать, походу. Моя. Ти давай свій інстинкт самозбереження прокачуй. Welcome back. Like prepared То for jobs for атака you. починається, а ти такий. О, новий рівень прийнятий. Що відкрило? Фігню. А, нічого тебе. 46-й. Куди би я хотів? Сюди. От так. Пішли, може, в якийсь кемп? Ні, фу, блін, Пішли, противники. вілд, от маленький кемп. Давайте, може, краще щось маленьке, та я Так це піду ж- після цього. Відійди від Вікінжан, як я маю вибрати? Спайс нажать. Що вибрати? Я грав там. Ні, на душно. Пішли, ми не були на цьому. В 42. Пішли на 42. Манюк. Ти це готов. Манюк готов. Манюк готов. Так, що у нас? All right, we're here. Будь-яке Окей. треба фотку ЄМПіхи зробити. Investigation. 3 унікальних фото з допомогою фотокамери. Reports that 3 унікальних Так. відео з допомогою відеокамери. У нас чиїсь ці наклалися покупки. Так, я У нас все наклалися покупки і хрести, один дерев'яний, один желізний. Це теж хресники. Давай. Хоче. знайшов карту. І дот це в нас прям. Біда. Біда. Шукаємо примарний. Дав елект. Так, точно не тут. Другий поверх кістка в коридорі. Угу.
Вона, здається, на другому поверсі. Тут телефон задзвонив. Так, другий поверх. Другий поверх сюди, наліво коридор. Оцю кімнату перевірте. Так, кістку EMP. піднімай. 5. Кидай на землю, Ні. кидай, швидко, кидай. Зарахувало чи ні? Ні. Видалі фото. Хай тут і лежить. Імпіха, треба буде її сфоткати. От в коридорі чи в кімнаті? Непонятно. Ну, а ну, подвиньтесь. Ту. По температурі В давай. коридорі. Так. Ні. В кімнаті. Зараз то я дивлюся, то не зрозуміло, туди-сюди. Їздить цей градусник. Тут. Ні? Тут пара з рота пішла. Угу. Так, ідіть, несіть все, що треба. Що не треба, скидайте, я тут посижу. Дай мені хреста, я поставлю сам. Або добре. Ємпіха Диво. їде. Куди вона поїхала? Що? Це як може її піх? Ну от, поїхала з місця. Камера впала. А то не впало, вона кинула камеру. О, вона швиряється тут. То значить ця кімната, правильно? Ну так. Температурі. Так, несу блокнот, несу банку солі, ще 1.0. Треба взяти фонарик. Книга. Вона Ціль. ступила на сіль, треба подивитись. Нема нічого. Накидається. Солі виходила. Ні, нема слідів. Так, фіолетом треба поставити. Ну, тут можна ховатися. Куди світить фіолет? Тут закрито. Доц. Закриті. Тільки до цих поки, так? А, ЄМП-5. Оні, Райджу, Горю, Рейф. Ков, ти радіо маєш? Поговори з нею. Не маю. Я ж казав, ідіть, принесіть все, що треба, я тут буду сидіти, дивитись. Я не взяв радіо. Добре, зараз я принесу. То ганяють маніяка. Доц і ЄМП-5. Гадальні карти у нас. Подивишся на Я початку. сфоткав. Ти не слідкуєш за тим, що я говорю, взагалі. Можна по... Це. Хрест треба ще один. Там дерев'яний хрест. Несу. І ото на чиліков. Да, там слухай когось. На, поговори. Кину Так собі чому бокс. це я маю говорити? Ну давай, вийдіть. Звідси розбійник. Говори. Так, вона не хоче говорити. Та ні, мені ков, вийди в коридор туди. Зараз дай мені. А що в нас подивитись. уже було? Доц і ЄМП-5, так? Угу. Так. Хочу. Мінусова температура. О, ні. Отак, отак. Ідемо. А добре.
3 унікальних відео з нової камери. Це унікальне відео. Постав, будь ласка, камеру на цю і треба поставити навпроти доці. Від дверей. О, ти можеш карти заюзати. Хочеш, Хіма? Це треба тікати, що ви, блін. Сховатися в шафу і взяти Я на Як вихід. карти? пов'язати. Якщо всі. Так, 2 відео є. Зараз ще вона цей. Ховайтесь. Десь в шафу краще сховатись. Є тут де? Ні. На другому поверсі шафа, якраз напроти кімнати, де вона виходить. Всюди є шанс відкиснути дуже великий. Сама перша. Або. Край. Отут хіба. Фіолетик. Тихо. А так. Пішла вниз. Та ми знаємо, не рухайся. Заходь сюди. Відкрила двері, Коф. Так. Ще атака йде. Ще йде атака? Так. Бо у нас таке враження, що ігор Ще почався. атака йде. Заходь сюди. Заходь. Все, нема атаки. Іди в шафу сюди, заходь. Крайся. Ви не хочете піти ліків бахнути і поставити ще одну камеру? Атак. Атака. Угу. Я блядь, тут в туалеті сижу, зараз знайде. Остання путь, остання. Ой, мене вбили. Ти камеру в руках тримала? А? Камеру в руках тримала? А як воно тебе знайшло? Дістала. Ну, в шафі. Я в шоці. Ти мала вижити. Все, Ай, шановні, пішла я. Дуже дякую вам і за тобі дякую. ігри. Так. Буде бажання ще Дякую тобі за побігати в фазму, пиши. Обов'язково. Бажано трошки заздалегідь, щоб цей. Поїхали, Вікінджан. Добре. Заходіть, поїхали. Не знаємо, хто тут. Оні взяла, та треба спершу вийти, нормально. Гроші заплатили. Хіма не спіши. Нажимай. Ти Оні тут? вибрала. Ти з нами? В машині? Та їдь скоро, поки вона. Поки вона. Вікінджан, ще крайню каточку і хват. I've prepared some jobs for you. Так, постав свій стап. Алло, ще одну зробимо. Та й хват. Стоїть мій сетап. Да? Так, все не бачу. Ага, на яку карту підемо? не знаю. Дінер велика, довго бігати будемо, це теж велика. На маленьку якусь підемо, на цю, що одновили. Давай. Поїхали. Заплутаний жах. Локація там драйв. Правильно визначити від приводу та залишитися в живих 50 раз. Та тут. Що це? Там. Драйв. 6. А де ця мапа? Це А. там, де ми були, де та хата. Та, але
Там якийсь більярд намальований на картинці. Прям так гарно. Так, фото будь-якого МП-детектора, розпочати полювання, стати свідком примарної. Хм. Камера. Доц. Хрест. Фонарик. Бум. В наступних патчах вони планують взагалі типу переворити навіть оцих привидів всіх. Візуалки їх Хай переробити. роблять. Я прям те що всі чекаються. Момент, коли Хай вони це зроблять. Їмпі в мене тут в кімнаті. Вогник бачу. Записав відео з вогника. Так, Вот. температура падає. Пазли. Більярдики. Так, кинув ультрафіолет на столі. Побіг взяти решту. Має бути. Ставлюсь. Що так. Принеси радіо і книжку. Я тут посижу, подивлюся за доцями. І ще трошки доц. Бери ультрафіолет, дивись зразу. Так, немає. Ти мене хоч слухаєш, коли я щось говорю? Я кажу, поставив ультрафіолет на столик, блядь. На столик. Коп. Не слухаю, чесно, не Треба слухаю зовсім. слухати, блін, я що? Я не можу, я не сприймаю нічого. Я якось Де фотік, блядь? літаю. Побачу. Так, ультрафіолета на дверях Несу. на підлозі нема. Дай фотік. Блядь, постав їмпі, блядь. Ти кричиш на мене. Та бо, кричи, от мені пупс. треба сфоткати їмпі, він. Їмпі піднімає. На, поговори, як я в радіо. Написала. Добре, у нас, значить, є вже два докази. Примарний вогник і примарні записи, так? Мгм. Більше нічого не було? Ультрафіолету не було? Не буде. Ні, не буде воно говорити. Тут кістка в коридорі. Та добре, Бачив? так. Куди я що? Я ж тут був. Напевно, що буде мінусова. Кістка в коридорі. Не хочу говорити. Пішли бахнем таблет. А він не то, що не слухається, він не слухає. Я кажу, даю інфу, а. Ну як, де ультрафіолет, де ультрафіолет. Так, розп'яття свідком примарної події. Твої ліки пішли. Все добре, не переживай.
Так, чого ж ти так хвилюєшся за це все? Я щось мав взяти кофе. Я казав, що взяти. Та піздець з цим маньяком, я вам кажу, блядь. О. Так, стоп. Нульова. Я. Мінус. Мінусова. Що у нас ще було? Я вже забув. Що у нас було? Записи. У нас були примарний вогник, примарний запис. Ревенант. На, я приніс то, що ти просив. Show me yourself. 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 Покажи себе. Покажи. Хочу поговорити, хочу тебе побачити. Show me. Hello. Предмет мене знайшли. Знайшов предмет. Поняв? Що то було, івент? Не івент. Що це? Я слухаю твою музику. Як тебе звати? Пауль. Пол Волкер. Що? Які в нас докази були? Паул Волкер. Show me yourself. Які були в нас докази? Вогник був чи не був, бо я не знаю. Маньяк. Розміються, блядь. Це піздець. Кажу, мінусова температура, примарний вогник, канальний запис. Ну, Я замічений, може на щось. Show me yourself. The camera. Show me yourself. Це ревенант, ну типу, у нас все є, нам тільки що? Не дати за допомогою розп'яття почати атаку і світу примарної події. Show me yourself. Hello. Hello. Show me yourself. I know you are here. Hello. Friend. Ну, блин. ти можеш поставити камеру, щоб вона записувала, чи ні? Ну, вона не буде записувати. Треба, щоб хтось за компом сидів, записував в той момент. Ну, коли а там щось добре, відбувається. скажи, як записало от вона. Чи то ти вогник записав? Я вогник записав. Ручками. Show me yourself. Паул. Покажи свою сраку, гніда. Давай. Блядь, хулі ти вийобуєшся, блядь, задуши цього маньяка.
О, ти ходи. Пусти, блядь! Не було. Що ти, нічого не було? Ну подивись, блядь, не було, розказуєш. Hello, Paul Walker. Hello. Пол Show me yourself. Волкер. Can you Paul. kill маніяко? Він рамку скинув свідку. Не дала. Не зміг записати. Show me Оу. yourself. Дякую велике. Що там? Так, що він? Ревенант це жорсткий привид, який буде атакувати всіх без розбору. Їх швидкість може бути оманливою, оскільки в стані спокою вони повільні, однак як тільки вони розпочинають полювання, вони рухаються з неймовірною швидкістю. Особливість ревенант буде пересуватися значно швидше, переслідуючи свою жертву. Якщо сховатися від ревенанта, він буде пересуватися дуже повільно. Долар дало. Show me yourself. Show me yourself. Так, я 3 звуки записав. Can you please show me coffee man ass? Привіт, Христ. Справи в нас добре. Полюємо на привидів. Що, я теж візьму камеру, чи що? Чуєш. А, Оф. що ти хочеш, блядь? Я хочу передати привіт Христині. Побажати їй гарної ночі. А у нас ліків більше нема? Чи що? Шкода, що вона не чула того, що ти сказав, бо ти, блядь. Хочу передати привіт Христині. Побажати їй гарного вечора. Що Ну, мені я записав. Паранормальну подію? Ну, щось записав, що то. Форма туману. Не дати приводу розпочати полювання. Що це? Чуєш ти? Привид. Давай, хоч поговоримо. Алло. О! Все, можна виходити. Ми всі добки зробили, нам більше не потрібно. Ти відстій. Отак от з ними треба розмовляти. Та хоч. Хто там? Доказ. Ревенант, поїхав. Як гарно все зібрало. Ну, я ще Запис. хочу одну. Може ще одну? Ні. Ну, Ні. маленько. 3 години якраз. Ну, Будь ласка. I've got some jobs ready for you. Пішли. Туди саме, типу, коротенько. Щось якісь привиди, вони такі от. Вони якісь такі, знаєш, ні риба, ні м'ясо. Ну, ти натиснеш, Я може готовий. готов. Та. Тисну. Датчик руху, полум'я, відео з привидом. Starting the investigation. Датчик руху, полум'я, відео з привидом. Sightings, but please remain Мене все влаштовує, я пішов.
Менше. Щось кинуло. Можливо, тут. Ні-ні, в туалеті. Блін, десь тут, коротше. Зараз я по градуснику подивлюсь. Що? І зараз тут якось знайдемо. Ми тебе тут і закопаємо, поняла? Угу, зараз нас задушить. Якщо ти не демон, звичайно. Якщо ти демон, да. Ой, пробачте мене за витікливо. Тут, походу, в туалеті. Потухла в туалеті, ну ти... Так, ультрафіолет в ванну кину. Рацію треба в останній момент тарабанити. Спочатку зараз треба сіль. Я Книгу. залишусь тут, подивлюся до цю камеру. Пішка порухала. Так яков ні, порухала в кімнаті. А, стоп. Ну, Ні, там тут все там правильно. більше В температура туалеті. падає. В туалеті порухала. Дивно показує. Десь щось мацнуло. Падло. Ультрафіолет. Ладно. Блядь, не можу дістати. Мило дістав замість ультрафіолет. З собою заберу в машину. Піду піднесу чогось там сюди. Книжку поставить там все. Такі штуки, прибамбаски. Так, ультрафіолету не залишає, коли ходить. Взяв радіо, ще один хрест. І візьму фотик. Так, датчик руху, все. Даю фотик. Тримай радіо. Я ставлю хрест тут в коридорчику. Можеш говорити з нею, чи я поговорю? Вийди, я поговорю. Що там EMP показує? Пише. Відійди від EMP! Що в нас таке? Доц. Доц був? Угу. Примарні записи, доц і... Вони нового привида вели. Блять. Обамбо є якийсь, чуєш? Сфоткай, що. Входи по доцах часто. Чую радіоприймач. Діоген. Да. Ніч. Так, що у нас там ще Нам треба було поняв. з допок зробити? Відео з приводом. Відео, датчик руху. Полум'я загасити. Беру полум'я. Вийди бахни таблеток. Відео з приводом не зрахувало. Кажу, піди бахни таблеток. Добре, зараз. Я чекаю, поки він на доці з'явиться, щоб відео записати. Що таблетки бахать? Деоген противна штука, чувак. Де фотік? В коридорі лежав. Деоген противна штука, він помало рухається, він тебе не наздожене, так якщо ти будеш манцювати. Якщо щось, то веде його на кухню, якщо атака почнеться. Що його взяти? 5 чоловік, що в машину? Таблетки бахну. О, вона. Таблетки бахнув.
Пупсики, пупсики, в чатику сидять пупсики. Відео справедливо. Show me yourself. А стань в двері, ти він зараз пройде. Ну. Зніми датчик, бо він... Ні, я хочу Вже- подивитися, що дає за Блять. Він в мене агриться камера на нього. Я можу зняти датчика замість приводу. Хорошо. Show me yourself. Та ну, я не встигаю зняти. Він просто з'являється на секунду і все. Іди в цей в машину і сиди постійно знімай, та й все. Що в чому? Чи не хочу в машині сидіти. Там страшно. Зняло? Подивись, будь ласка. Ні. Ну він дуже ж пропадає. От постав доц, будь ласка, десь за камеру. От буквально на висоті камери і постав його над циральником. Отак добре. Супер, все. Ідеально. Ось мені буде поіграти. Ну, що показувати. Логічно, щоб ти потоптався мудак. Так, де якісь предмети можуть бути? Лапка на кухні може бути в шафці десь. Та нема тут вже шафки. Дивись, він взагалі активності ніякої не проявляє там в кімнаті. Угу. Світ включено. Теж не проявляє, я чую. Свіженький вітерець на вулиці зараз. Прикольно так. Собаки, так. Гріб. На жаль. А ми можемо тільки 5 фоток зробити? О, Мгм. раніше наче більше було. Коротше, він не хоче показуватись на доцах. Хрест горів. А де ще один? А згаси світло, Ваня.
сліпуча херня. Три аудіозаписи я зробив. Не показується. Ще. Так. Я там сидів, тоді було. Тут Люка. Daniel Garcia, show me yourself. I want to see you. Bitch. А ну, вертайся в хату, походу він на тебе запав. Привида. Нещасні. I'm home. Hello. Show me yourself. Пупсик, виходь. Гарсія, давай. Це швидко. Кажись мені. Show me yourself. Give me a sign. Give me a sign. Show me yourself. Show me. Шафка закрита тут. А де ховатися, якщо що? Ніде. Hello. Він вже не покажеться, пішли. Поїхали. Give me a sign. Нема сексу. У мене глузд 0. Поїхали в Кінджунич. Джуні. Що атака була? А, то була атака. Я потух. Що? Чого? Вікін Джуна. Він, Джуна. а він побачив. Він побачив, як я сховався. Чекай, а це ж дивоген, від нього не сховаєшся. А, де він? Да, я забув, що від нього не можна ховатися. Поїхали? Ти в машині? Дивоганчика вибрав та пих. Ура! Я вижив, баняк вмер! Але О, міг не ти вмирати. помер. Бо я казав, Біг, іди біг. на вихід, а ти там щось шаройобився. А я якраз йшов на вихід, і він так от I've почав. got some jobs ready Ah. for you. Тому... Ну, чо? Диоген, ви померли. 207 баксів всього дали, якщо вмираєш. Ну. Welcome back. I've prepared some jobs for you. Добре, Та ну, Кінжулька, це ж- дякую тобі за гру. Лавер, Та тобі навзаєм. приємного вечора. Почуємося. Якого? І А? тобі дякую, Ков. Чатіку. Дякую. І чатіку добра, всього хорошого, спокійної ночі. Чатик, всім велике дякую, що дивились цей стрім. Не знаю, якщо вам буде подобатися, коли ми гратимемо фазмофобію, звичайно, ми будемо грати чуть на на вищому рівні складності. От. Відправлю зараз вас до когось в рейд. Завтра стрім скоріш за все, по мафії буде в день. А ввечері може бути по чомусь іншому стрім. Так що
Всім добра. Бережіть себе. Заходіть на стріми. І все буде заєбісь. Дякую.